Гросмейстери міжнародного рівня, переможці всеукраїнських та світових турнірів і чемпіонатів. Спортсмени – добре знання як на батьківщині, так і за її кордонами. Миколаївські видатні шахісти Віталій Сивук та Олександр Бортник розповіли про свій шлях до успіху. Олександру Бортнику 20 років. Майже все своє життя хлопець грає в шахи. За цей час Олександр встиг стати учасником та переможцем багатьох турнірів. Серед них і юніорський чемпіонат світу 2014 року. Я в дебюті перепутав варіант в самому початку і вийшло одразу ж плохо. Я ще білим граю, я думаю, ну не можна, не можна проігрувати, 100% не можна, треба зібратися. І яким-то чудом зібрався, я удержав, сыграв ничью, удержав ту позицію. І думаю, наверное, це знак свыше, треба продовжувати боротися. Після серії переможних партій Олександр Бортник таки став чемпіоном світу серед юніорів до 18 років. Юнак розповідає, у вільний час полюбляє грати в настільний теніс та рибалити. Також Олександр мріє навчитися грати на гітарі та, можливо, танцювати. Ну, не можна, розумієте, не можна всю життя, да, там, грати тільки в шахмати. Якщо ти будеш тільки в шахмати грати, ти не будеш розвиватися в інших речах, ти не будеш вміти, во-первых, розмовляти, общатися з людьми. Не можна ж тільки всю життя двигати фігурки. Нужно развиваться чтением книг. Для кого-то шахматы хобби, для меня, я считаю, что это моя профессия шахматы. Поэтому должно быть еще и хобби. Миколаївський шахіст продовжує брати участь у змаганнях, але тепер серед дорослих. Нещодавно переміг у низці міжнародних турнірів у Греції. Наразі хлопець планує долучитися до знаного у світі шахового чемпіонату на Філіппінах. Інший миколаївський спортсмен, 25-річний гросмейстер Віталій Сивук, вже перемагав на цих змаганнях у 2015 році. Він розповідає, партії були запеклими. В останньому турі я зустрічався с одним фаворитом турнира, и он при этом еще и лидировал. То есть мне нужно для того, чтобы было выиграть турнир, побеждать обязательно. И мне удалось на эту партию правильно настроиться и победить. А шахматы – это все-таки как бы такая любовь на всю жизнь, и поэтому уже научился как бы заниматься шахматами, ну, приспособился тренировкам постоянным. Хотя иногда бывает, конечно, непросто. Наразі Віталій готується до участі у черговому чемпіонаті України з шахів. Спортсмен вже націлений на змагання за призові місця у фіналі. Можна констатувати, що миколаївські шахмати знаходяться на своєму очередному піку свого розвитку. Працює велика група тренерів, команда, которая нацелена на достижение результата. В последние годы все больше и больше родителей выбирают шахматы для своих детей как занятие, вид спорта, который позволит дальнейшим детям улучшить свої способності пам'яті, фантазії, счета. Під час дружньої зустрічі двох гросмейстерів влаштували справжній інтернет-стрім. Відтепер миколаївські шахи – це справді сучасний вид спорту. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.